Вітаю всіх, це перший міський телеканал, моє ім'я Роман Малик. Розпочинаємо проект під назвою «Нарада». 20 хвилин говоримо з представником одного з об'єктів інфраструктури. Сьогодні у нас у студії заступник директора з навчально-виховної роботи Криворізької 52-ї школи Валерій Сергійович Коваленко. Школа ця знаходиться у Покровському районі. Я вдячний адміністрації за цікаві теми. Сьогодні ми з вами, пан Валерій, говоримо про медіаосвіту. Якщо коротко, для тих, хто може не розуміє, що це таке, з чого воно складається, все ж таки медіаосвіта, медіаграмотність, що це? Дякую. Медіаосвіта – це частина освітнього процесу, спрямована на формування в суспільстві медіакультури, підготовку особистості до безпечної та ефективної взаємодії із сучасним мас-медіа, як звичайним альтернативним радіо, телебачення, друковані засоби, так і, відповідно, новітніми, такими як комп'ютерно опосередковане спілкування, інтернет, мобільна телефонія. Якщо ми говоримо з вами про медіаграмотність, по-іншому це поняття, називаючи медійна грамотність, це сукупність знань, навичок та умінь, які дозволяють людям аналізувати, критично осмислювати і створювати повідомлення різних жанрів і форм відповідно. Давайте ми тепер звичайними словами, от ми візьмемо звичайну Криворізьку школу, ваша 52-га, вона де знаходиться у Покровському Покровський районі? Покровський район, вулиця Едуарда Фукса, зупинка Піонер. Ми в експериментальному режимі почали працювати, ще починаючи з 2011 року. Над першим експериментом отримали статус експериментального навчального закладу обласного рівня за темою «Науково-методичні засади запровадження вітчизняної моделі медіаосвіти в навчально-виховний процес». Це області потрібно чи ваші школи? Це звідки ініціатива? Ініціатива пішла від районного відділу освіти і, власне, враховуючи те, що ми для цього мали певні передумови. Тобто, все починалося з безпосередньої комп'ютерної підтримки освітнього процесу. У нас були на той момент певні позитивні напрацювання. Районний відділ освіти вийшов з такою ініціативою, щоб ми, відповідно, звернулися до Дніпропетровського, на той час, обласного інституту післядипломної педагогічної освіти з тим, щоб департамент Дніпропетровської обласної державної адміністрації надав статус експериментального закладу. Перший експеримент ми завершили, власне кажучи, в грудні 2016 року. З 1 січня 2017 ми працюємо в другому експерименті. Тема дещо відрізняється, а саме звучить слідуючим чином: створення системи шкільної медіаосвіти на основі принципів наскрізного навчання. Тобто це фактично є логічним продовженням попередньої експериментальної роботи, лише більш на глибокому рівні. Ну, і якщо тут проводити певну аналогію, то, відповідно, перший експеримент ми починали, відповідно, з впровадження курсу за вибором виключно в 10 класі, який називався «Медіакультура». І він спрямовувався на учнів виключно 10 класу і не цілого, а виключної групи – 15 учнів. Після цього з'явилися, відповідно, альтернативні програми, і ми почали курси медійного спрямування запроваджувати і в школі першого ступеня, і в школі другого ступеня, і, відповідно, в школі третього ступеня. Тобто зараз фактично цими курсами охоплена в переважній більшості випадків, якщо говорити, із 628 учнів, десь четверта частина від загального контингенту. Можете звичайними словами нам розповісти, розказати, розкрити тему, що це таке всередині? Тому що зараз загальна така інформація про курси, про класи, про групи. Як це виглядає на практиці? На практиці це виглядає слідуючим чином. Відповідно, в школі першого ступеня, а саме в початковій, в других класах запроваджується курс за вибором медійного спрямування, який називається «Я у медіапросторі». В цьому курсі, відповідно, учням пропонується розглянути ключові поняття, будемо говорити, медійного поля. Що таке газети, які існують, різновиди газети, тобто отримати першочергові вміння і навички робити, працювати, відповідно,
з різними видами інформації. В школі другого ступеня є пропедевтичний курс, він пропонується для учнів 8-9 класів, який називається «Основи медіаграмотності». Там вже більш на глибокому рівні вивчаються певні поняття, такі як маніпулятивні впливи, які може нести інформація. Ну а відповідно в школі третього ступеня, це 10-11 класи, відповідно запроваджується курс за вибором основи медіаграмотності. Єдине що, там вже більш широкий клас понять пропонується для огляду учнів. І їх вчать, власне кажучи, не лише працювати з інформацією, а й критично аналізувати. Тому що ключовою проблемою є формування в учнів на даному етапі соціального оптимізму, медіакультури, медіаімунітету, медіагігієни. Ви перелічили дуже такі цікаві теми – медіакультура, медіагігієна. Ну це, якщо просто звичайними словами, це розрізняти правду і неправду, розрізняти, де хто і як маніпулює, так чи ні? Абсолютно вірно ви розумієте ці поняття, тому що в дійсності інформація може нести як корисний певний зміст, так і нести певні загрози, саме такі певні маніпулятивні впливи. Тобто інформацію можна трошечки по-різному подавати. В інших дисциплінах, які навчаються, яким навчають у школі, там нема жодної інформації про ці пункти, так я розумію? Справа в тому, що зараз в концепції нової української школи введено компетентнісний підхід. І врешті-решт з'явився такий різновид компетентності, який називається інформаційно-цифрова. Де саме в ось інформаційно-цифрові компетентності велика увага приділяється саме цим ось впливам медійного середовища, подекуди агресивного. Наші глядачі нас дивляться, вони теж колись були школярами, абсолютно всі. І у них не було такого предмету, не було таких програм, як медіаосвіта, медіаграмотність. Як, на вашу думку, от ви дивитесь на людей, спілкуєтесь, серед них, до речі, ваші вчителі, які не вчилися цьому ні в інститутах, ні в школах, все ж таки це відчувається, що вони цього не знають? Як ви, може, як ви аналізуєте, як ви їм говорите про правду і неправду? Справа в тому, що на підготовчому етапі, коли розпочався перший експеримент, вагомий акцент приділявся саме роботі з педагогічними кадрами. Ми вчили вчителів критично осмислювати інформацію і намагалися їм пояснити, якою вона може бути. Як це виглядає? На прикладі. От мені просто цікаво, ви берете якусь газету, ви берете світові якісь видання чи міські видання? Зокрема, під час проведення різних методичних заходів, таких як педагогічні ради, майстер-класи для вчителів, наші медіапедагоги, які пройшли відповідне навчання, в тому числі на базі завдяки тісній співпраці з Академією української преси, відповідно пропонують різні добірки матеріалів і пропонують вчителям спробувати їх проаналізувати, а після цього, власне кажучи, вже спільно аналізують і приходять до тієї чи іншої точки зору. Ці матеріали – це якісь спеціальні роздруковки для цієї теми? Чи це реальні новини, там нереальна інформація? Це вибірки із відповідно певних газет, із інформації, яка відображається на інтернет-ресурсах, на інтернет-сторінках. І відповідно вся ця інформація аналізується, критично аналізується, і на підставі цього робляться відповідні висновки. Цікаво просто, що ваші вчителі, проаналізувавши цю інформацію, що вони знайшли в ній? Не такого, як було насправді написано. Справа в тому, що ключове завдання сучасного освітянина – це відповідно протистояти певній інформаційній агресії і ті невідповідності, яка може бути відповідно в інформаційному полі. І вміння конкретно виокремити корисну інформацію і правдиву інформацію від неправдивої і неактуальної. А тепер до вас особисте питання, просто цікаво.
Ж дивитесь телевізор. Що більше від чого отримуєте інформацію? Інтернет, телебачення, радіо, газета? По-різному. Протягом дня це може бути прослуховування радіопередач різноманітних радіостанцій, в тому числі випуски новин. Це може бути відповідно перегляд сторінки в Фейсбуці, де також... Ви цікавитесь політикою? Чи ви аполітична людина? Я в деякому випадку цікавлюся політикою, відповідно дивлюся різні телешоу і також намагаюся критично осмислити, подивившись декілька джерел, декілька відповідно програм, і намагаюся співставити, де були точки співпадіння, де принципово різниця позиція у того чи іншого телеканалу і тієї чи іншої телепередачі. І, відповідно, після цього роблю певні висновки конкретно для себе, нікому не нав'язуючи їх абсолютно. Окей. Як ви гадаєте, політтехнологи, які створюють цю інформацію, вони стежать за вами і думають, ага, Валерій Сергійович у цьому розібрався, тому наступного разу потрібно ще складніше йому давати інформацію. В будь-якому випадку інформація зазвичай розповсюджується на масового споживача, будемо говорити це таким чином. Тому абсолютно, якщо брати мене як особистість і конкретно орієнтуватися на мене, конкретно орієнтуватися на певного індивіда достатньо складно. Тому, відповідно, та інформація, яка підбирається, вона враховує певну групу, абсолютно вірно, чи то вікову, чи то за іншою якоюсь особливістю, чи то гендерною, чи будь-якою іншою. Я так теж вчора чисто випадково побачив інформацію, у нас по місту дуже багато бікбордів, де одна з жінок політично відомих обіцяє зменшити ціну на газ. Але дійсно, я сьогодні перевірив, дійсно так було, як в цій програмі, дійсно з тої відстані, з якої люди дивляться на ці бікборди, головної тези, яка насправді там написана, її не видно. Ну, тобто це побудова інформації на бікборді йде так, що головної тези про те, що газ видобутку українського, не видно, коли ти їдеш на автомобілі, в маршруті і все. Але... ти бачиш лише прізвище, ім'я і лише головна теза. Зменшу. Але ця інформація може сприйматися опосередковано через інші певні чинники. Наприклад? Наприклад, через колірне забарвлення, через дрібніший шрифт, через, через відповідно певні, скажімо так, написи, малюнки і так далі, тому подібне. Тому тут також треба дуже-дуже критично ставитись. На вашу думку, як на споживача інформації, ви ж спілкуєтесь з дітьми вашими, вони, певно, здебільшого отримують інформацію все ж таки з інтернету. Навряд чи вони там більшість... Соціальних мереж, найчастіше. Соціальних мереж. Навряд чи вони там цікавляться інформацією, тому що соціальні мережі, якщо ти не підписаний на політичні партії або групи, вони навряд чи з'являться в тебе в твоїй стрічці. Як ви думаєте, у нас зі 100% того, що б хотілося, скільки у нас відсотків свободи слова в Україні? От 100% це ідеал. Скільки, на вашу думку, її є? Ну, я ж не експерт в цьому питанні, мені трошечки важко відповісти. Тому я можу виразити виключно свою особисту позицію. Тому мені здається, що цей показник десь на рівні 60-70%, але я ще раз підкреслюю, це моя особиста думка. Цікаво. А тепер цікаво вас дізнатися, з якого віку діти повинні аналізувати інформацію і... От мені цікаво вас дізнатися політикою, з якого віку вони повинні цікавитися. Критичний аналіз інформації діти повинні починати ще в дитячому садку, власне кажучи, коли знайомляться з першими медіа, з першою книжкою, з першим мультфільмом, з першою медіагрою. А політичний аспект давайте залишимо з вами поза дошками. Окей. Тоді я про школу вас запитаю, що для них не політика і не політичний ток-шоу мають величезний вплив. На них величезний вплив, навіть я вам точно скажу, навіть більше, ніж викладачі школи, навіть більше, ніж вчителі, мають YouTube має. Звичайно. Те, все, що в ньому розташовано, тому що на прикладі свого сина я можу сказати, що мені постійно потрібно поправляти те, що він чує. Тому що деяку він сприймає всю інформацію, яку він чує в YouTube, як за істину.
Тобто там сказали, значить так воно і є. Відсотків 80 воно десь приблизно так і є. Особливо класно, коли він чисто випадково потрапляє на якийсь там ресурс про природу, про який вдало, власне кажучи, підібрає. Мандрівки. Просто випадково він може знайти. Просто сподобалась йому картинка, він почав дивитися. Ютуб так влаштований. Він... Діти нажимають, натискають, вони дивляться по тим маленьким зображенням. А ось є така інформація, яку мені потрібно спростовувати. І це та, що він мені каже. От стосовно Ютубу, як тут аналізувати все це батькам, дітям і як його фільтрувати? Справа в тому, що якщо ми з вами безпосередньо говоримо про можливості сервісу Ютуб, який входить до складу платформи Google, да? Значить, відповідно, тут треба виважено підходити певним чином до перегляду цієї інформації за рахунок чого? За рахунок того, що дитина подивиться на цю інформацію, бажано батькам також проконтролювати, що він там дивиться, і знайти спільні точки дотику в тому сенсі, що давай поговоримо сьогодні і проаналізуємо конкретно, що ми бачимо. Твої позитивні враження від цієї інформації які? Такі-то. Мої такі-то. А який негатив в тебе викликала ця інформація? І відповідно треба також враховувати те, що в Ютубі в переважній більшості випадків, ще раз підкреслю, інформацію мають право викладати відповідно люди, які мають аккаунт Google. Тобто це будь-яка пересічна особистість. І тут дуже-дуже складно відфільтрувати цю інформацію, тому що можна взяти за аналогію певний відповідно відеофрагмент, вирізати звідти певні частини, де буде втрачатися логічний зв'язок, і залишити виключно те, що відповідно потрібно цьому споживачеві. А безумовно, тут питання трошечки глибше в тому сенсі, що перед закладом загальної середньої освіти постає практична така проблема ще й в роботі з представниками батьківської громадськості. Тому що під час того, як ми входили в перший експеримент в 2011 році, ми пройшли таке провели таке анкетування. В переважній більшості випадків 70% батьків не знають, чим діти займаються в соціальних мережах. Точно. Вони і поза мережами можуть не знати. І відповідно, тут треба говорити ще також і про те, що навіть якщо бачать, що дитина працює, зокрема, за персональним комп'ютером, ноутбуком, чи працює з певним гаджетом, відповідно, вони не знають, чим вона там займається. Скажіть мені, будь ласка, це досить така цікава тема, ми її зі знайомим обговорювали, а консенсусу якось не дійшли в цій справі. Особиста річ, телефон, перегляди, історія переглядів, сторінки, на які заходила дитина. З якого віку це було? В Америці все зрозуміло. Там є дитячий акаунт Google, який, до речі, може зареєструвати абсолютно будь-яка людина і дивитися, де дитина знаходиться, що вона дивилася і все інше. Якщо ви просто зареєстрували дорослий акаунт для дитини, то вона там вже не підвласна вам, вона дивиться. От насправді, з якого віку не потрібно читати переписки, читати історію переглядів і тому подібне? Тут треба сказати ще також про вікові та індивідуальні особливості, по-перше, дитини. І, по-друге, відповідно про специфіку психічних процесів, в тому сенсі, що важливим все ж таки залишається те, наскільки батьки знають своїх дітей, тобто довіряють, не довіряють, наперед знають, чим дитина займається, і так далі, і так далі. Тому зараз сучасні діти, відповідно, починають працювати з гаджетами в 3-4 роки. Але я ж абсолютно не говорю, що це правильно і виважено. 30 секунд. Цікава тема сьогодні обговорюється. Цікаво, що це впроваджується в школах, як мінімум Покровського району, як мінімум вашій. От зараз хтось послухав і сказав, дійсно важливо, дійсно актуально на сьогодні, на 2018 рік. А окрім
52-ї школи. Це може бути у кожній школі зараз Кривого Рогу? Безумовно, може. Станом на сьогодні в експериментальному режимі працює декілька шкіл в місті Кривому Розі. А так, щоб тут зараз вже відбувається запровадження формування інформаційно-цифрової компетентності учнів. Значить, передбачається, що, скоріш за все, що в подальшому, в недалекому майбутньому будуть спеціальні курси медійного спрямування, де в тому числі за виключенням уроків інформатики будуть відповідно запроваджені ці курси для практичного використання. Ну, а з приводу того, що які заклади працюють, це і Криворізька гімназія 127, з якою ми співпрацюємо, починаючи з 2011 року, в тому числі в експериментальному режимі. Це Криворізька школа 68, 12-та школа, 126-та школа Покровського району, 103-та. У нас не так багато часу, як шкіл багато. Я вдячний вам за розмову. Дійсно, цікава тема про впровадження медіаосвітних технологій у звичайних криворізьких школах. Валерій Сергійович Коваленко, заступник директора з навчально-виховної роботи 52-ї школи Покровського району, був сьогодні в нашій студії. Будьте і ви з нами, залишайтеся, ми рухаємось далі. До побачення.